Марафон триває. Мене звати Яна Брензеї. Ми починаємо гостьову студію разом із заступником міністра аграрної політики та продовольства України Маркіяном Дмитрасевичем. Маркіяне, добрий день вам. Доброго дня. Цього тижня закінчилася посівна. Розкажіть нам про її результати, скільки вдалося посіяти і скільки ми розраховуємо зібрати. По результатах посівної нашої весняної кампанії бачимо, що вдалося засіяти приблизно 13,5 мільйонів гектар. Для порівняння з минулим роком це 80%. Це стільки, скільки ми і сподівалися, чи враховуючи нинішні обставини? Враховуючи нинішні обставини, ми сподівалися десь на таку цифру, можливо, десь там за більш оптимістичним прогнозом ми надіялись на 14 мільйонів гектар. Ну, це приблизно в тих межах, на які були зроблені розрахунки. А оцей 1 мільйон гектар, якщо 13 засіяли, 14 хотіли, то де не вдалося? Де цей мільйон випав? 13,5 вдалося, ага. 14. До 14 робили прогноз, тут може бути похибка прогнозу. Зрозуміло, де не вдалося, це Луганська, Донецька, частина Київської, де окупованої області, частина Чернігівської, частина Сумської. Ну і зрозуміло, це також частково Південній області. Ну так, це було очевидно, що там не буде доступу під час посівної. Який прогноз зараз базовий по урожаю зернових у нас? Ми надіємося на приблизно 60 мільйонів тонн зернових і олійних культур разом. Це десь чуть-чуть більше, ніж половина від того, що ми зібрали минулого року. Серйозні втрати, але тим не менше ці 65 мільйонів доведеться десь зберігати, чи і враховуючи те, що морський експорт у нас досі заблокований, чи буде змога такий об'єм десь складати? Так, чуть поправлю, 60 мільйонів, не 65. А бачите, це 60. Я бажане за дійсне видаю. Так, проблема. Ми розуміємо, що до кінця осені проблема може стояти досить гостро зі зберіганням. До початку цієї повномасштабної війни в нашому розпорядженні було складського зберігання приблизно на 75 мільйонів тонн. Ті складські потужності, які зараз перебувають на тимчасово окупованих територіях, ми оцінюємо в 10 мільйонів тонн. Решта були або пошкоджені, або знищені. Зважаючи на той темп експорту, доволі проблематичний з огляду на блокування морських портів, ми розуміємо, що дефіцит потужностей зберігання до кінця жовтня може складати від 10 до 15 мільйонів тонн зберігання. І який може бути з цього вихід, якщо ситуація не зміниться? В першу чергу це тимчасове зберігання. Перша опція наша – це так звані рукави для зберігання зерна, які вже відомі для наших аграріїв, якими вони вже користувалися ще до війни. Друга – це, грубо кажучи, такі дуже довгі мішки поліетилену зі спеціального матеріалу, в які поміщається до 200 тисяч тонн зерна, які можна зберігати прямо на полях. Друга опція – це технологія, яка застосовується в Канаді і Сполучених Штатах широко. Це так звані тимчасові силоса або зернові кільця. Грубо кажучи, це великі металеві кільце, під яке монтується, грубо кажучи, також на звичайній будь-якій площадці. На поверхню настилається спеціальний матеріал, який не пропускає вологу, і зверху він закривається також спеціальним тентом, який зберігає якби зерно від впливу навколишнього середовища. Ну, і такі тимчасові силоса
приблизно вміщують по 5 тисяч тонн вуду. Держава буде забезпечувати фермерів цим, чи вони самі вже закуповують? Багато фермерів вже розуміючи, що така проблема буде, вже займаються тим, щоб закупити для себе в першу чергу ті рукави для зберігання зерна. Зараз ми працюємо над варіантами пільгового кредитування під державні гарантії для того, щоб такі технології були більш доступні для аграрів. Крім того, ми звернулися по відповідну допомогу як до урядів США, так і Канади, так і Великої Британії, також до Європейського Союзу. Крім того, до приватних приватних осіб, які є відомими благодійниками, поки не буду називати прізвищ, і ми вже маємо певні результати. Деяка частина з потужності зберігання, ми вже знаємо, зараз вже пливе до України. Угу. Ну, з цим зрозуміло. Зараз, окрім того, що посівна закінчилася, почався збір врожаю озимих. І тут питання у мене, чи є у фермерів гроші на паливно-мастильні матеріали, на решту витратників, щоб збирати врожай, тому що продати вони не можуть через заблокований експорт. Чи є за що збирати? Думаю, що в більшості аграріїв, незважаючи на ті проблеми, які були, зараз кошти, необхідний мінімум все-таки є. Державна програма була гарантування видачі кредитів, по якій близько 38 мільярдів гривень були надані українськими банками, нашим аграріям, в тому числі для забезпечення оцих потреб. Ну, це приємно чути, що хоча б є гроші на те, щоб збирати. Скажіть, якщо не буде вирішена проблема із морським експортом, які варіанти по залізниці зараз проробляються, і, зокрема, із західними партнерами, які обіцяли тут посприяти і допомогти? Потрібно розуміти ситуацію. В нас вже є певна статистика навіть за половину цього місяця. Ми за 3,5 місяця з початку війни експортували 4 мільйони тонн зернових олійних та олії. Ну, це смішні цифри. Це для нас, очевидно, смішні цифри. 5-6 мільйонів тонн до війни через українські порти. Це те, на що була розрахована наша інфраструктура і на що розраховували наші фермери. Цифра дійсно смішна, але з того, що ми бачимо, можливим варіантом збільшення такої пропускної здатності можуть бути саме вантажні автомобільні перевезення, а саме формування так званих конвоїв, які дозволять вже на стороні Європейського Союзу оформляти єдиний дозвільний документ, наприклад, на 10-15 вантажівок, що значно мало би скоротити час. Ну, а все одно завдання надскладне, очевидно, і хочеться надіятися на те, що все ж таки морський експорт буде розблокований. Дякую вам, Маркіян Дмитрасевич, заступник міністра аграрної політики та продовольства України, до нас долучився. Ну, а нам час рухатися далі.